Чернігівщина наразі перебуває в активних процесах об'єднання. 29 жовтня пройшли вибори у 14 громадах, ще 4 громади очікують на вибори у грудні. Усі вони проходитимуть важливу подію після виборів – першу сесію. Аби громади не набивали гуль, керівників зібрали на навчальний семінар. Експертами нашої програми напрацьовані певні методичні матеріали, зразки рішень, рекомендації по діям і голови, і апарату ради по підготовці до першої сесії. І сьогодні ми будемо пропрацьовувати ці всі моменти на нашому семінарі. Голови громад і самі мають до експертів чимало серйозних запитань. Наша громада унікальна тим, що вона складається, ці населені пункти громади знаходяться у двох різних районах. Алишівка – це Чернігівський район, Смолянка і Коростень – це Куликівський район. Ну і виникає дуже багато різних таких питань стосовно бюджету, і стосовно передачі майна, більш всього стосовно бюджету, як воно буде проходити до кінця року. На семінар приїхали і ті, хто ще тільки очікує на вибори голів і депутатів, але вже дбає про майбутнє громади. Вибори в нас будуть проходити 24 грудня і залишається зовсім короткий термін для того, щоб, скажімо так, ми ще не розуміємо, чим перейдемо на прямі міжбюджетні відносини по формуванню цьому, як буде здійснюватися затвердження бюджету об'єднаної територіальної громади, оскільки ж знову ж бюджет повинен бути сформований до 24-го затверджений. Але ж, думаємо на цьому семінарі отримати на ці наші запитання відповіді, тим більше, що проводиться на такому високому рівні. Новостворені об'єднані громади – наче маленькі діти, які тільки вчаться ходити. А тому практичним досвідом із присутніми ділилися і керівники вже успішних громад Чернігівщини.